Мистецький центр в Ужгороді реалізував проєкт «Чути дітей», під час якого діти 10-16 років ділилися своїми історіями життя у час війни. Ми відвідували у Боснії в Сараєво музей дитинства війни і побачили там, що для людей було дуже важливо поділитися історіями того, як вони проживали війну, коли були дітьми. Звісно, що більшість цих історій про Балканську війну, і тому було дуже добре, що нашим партнером в цьому проєкті була боснійська організація Humanity in Action Bosnia і Герцеговина, і також словацька організація Ecology for. І разом з ними ми досліджували цей досвід війни і, що найважливіше, досвід того, як люди живуть після війни. У рамках ініціативи діти працювали у чотирьох напрямках – візуальне мистецтво, література, аудіостудія та плейбек-театр. Набір був відкритий, ми приймали всіх бажаючих. Ми оголошували це через соцмережі, через канали, про які ми знаємо, що там є багато сімей переміщених, вимушено переміщених із-за повномасштабного вторгнення. Просто поширювали інформацію по людях, розвішували плакати тощо. В кожному напрямку у нас працювало дві вікові групи. Молодша і старша, і кожна мала такі заняття із експертами, спеціалістами у своїй сфері. Кожен учасник мав можливість за допомогою мистецтва розповісти свою історію життя у час війни. Дітей завжди підтримували фахівці, які працювали разом з ними. Керівниця літературного напрямку – відома закарпатська письменниця Тетяна Літераті, візуального – львівський художник Віктор Лавний, аудіо – викладач Закарпатської академії мистецтва Роберт Довганич, а плейбек і форум театр проводила студія з Харкова «Стан». В проєкті взяли участь понад 70 дітей, безпосередньо як учасники, віком від 10 до 16 років. Спочатку ми думали брати від 11, але було багато бажаючих і від 10. Загальна кількість всіх, хто відвідав усі події проєкту і взяв участь у всіх подіях, близько 500-600. Проєкт тривав півроку. Учасників не ставили у якісь жорсткі рамки, не змушували говорити саме про війну. Тренери хотіли, щоб вони були максимально щирими і відкритими, і давали їм у цьому свободу, каже пані Тетяна. Він фінансувався у рамках програми «Культура допомагає». Це інша освіта, ЗУСа, і за співфінансування Європейського Союзу. Тому терміни дуже чіткі. Нам не було складно реалізовувати проєкт, тому що у нас є дуже великий досвід роботи з такими проєктами, і ми зібрали дуже хорошу, сильну команду. Підсумували творчий задум виставкою робіт, у яких діти показали свої емоції через мистецтво.